5-11 класи продовжують навчатися дистанційно. Перші, четверті – за вибором батьків. 274 класи початкової школи все ж таки обрали дистанційне навчання, кажуть у міському департаменті освіти. Є проблеми із вчителями. 150 викладачів хворіють. Побільшала й кількість зачинених груп у дитсадках. У нас зачинено сьогодні 43 групи дитячих садочків. Це 4% від усіх груп міста Одеси. Закрито два дитячих садка – 75 та 154. Минулого тижня в нас було закрито 3 садочки. Цього тижня 69 садок відновив свою роботу. Одужні діти і вихователі, вони вже вийшли на очне відвідування садка. У профільному департаменті пояснюють, що не всі батьки можуть залишати дітей удома. Проте таких небагато. Зараз дитсадки завантажені на 30%.